Разом з командою ми підготували для вас низку цікавих і скандальних матеріалів про гучні злочини, корупцію і різноманітну несправедливість. І сьогодні в програмі ви побачите таке. Державний рекет. Хто монополізував сферу навчання і сертифікації моряків? З'явились посередники, які вирішували питання, як зробити моряка цікавим для цієї комісії. І чому українські моряки платять мільйонні хабарі за успішну здачу екзаменів? Сертифікати стоять 5-6 тисяч доларів США. Листопада 2020-го. Черговий протест моряків проти корупції у морському дипломуванні. Це Сергій Братчиков, капітан далекого плавання. 20 років моря, от чистого моря. От цих 20 я не жив на берегу, мене не було. Діти ростуть, мене нет. Щоб працювати за кордоном, Сергій кожні 5 років має поновлювати документи, підтверджувати свою кваліфікацію. В Україні для цього моряки зобов'язані проходити навчання у тренажерних центрах та отримувати відповідний сертифікат, потім скласти іспити у кваліфікаційних комісіях. Ця процедура займала до місяця. За останні 2 роки усе змінилось. Це було десь порядка 1200 доларів США на весь пакет документів. Сейчас, насколько я знаю, сертификаты стоят 5-6 тысяч долларов США, включая как минимум 1500 нужно платить государственной комиссии, иначе вы ее не пройдете. У цьому році запровадили нову систему електронного тестування моряків. Через электронный кабинет моряка, который придумало министерство, и люди по 5-6 месяцев ждут в этом электронном кабинете моряка, чтобы появились эти сертификаты, чтобы выйти на комиссию. Моряки розповідають, що тільки за успішну здачу екзаменів мають заплатити близько тисячі доларів, бо здати самостійно їх просто неможливо, а тільки заплативши посередникам. Посередники працюють з урядовцями напряму. За здачу успішного екзамену 800 доларів мінімум. Це по Херсону, Одеса 1500 доларів. Мінінфраструктури затвердило півсотні навчально-тренажерних центрів. Постійно працюють лише 7, які фактично монополізували сферу навчання та сертифікацію, скаржаться моряки на форумах у соцмережах. Це тренажерний центр у Києві. Він обладнаний усім необхідним, має відповідні сертифікати. Проте вже тривалий час не працює. За право навчати моряків тренажерні центри мають платити 70% відкатів. Поза камерою розповідають їхні співробітники. Тож більшість із них вирішують не працювати взагалі. І літаки нам теж предлагали, ваше керівництво відповідає. Моряки виходять із акціями протесту в Одесі, Києві, Херсоні, Ізмаїлі та ризикують залишитись без роботи. Я ніколи не здам державний кваліфікаційний екзамен. Це сказала мені людина, яка поставлена морською адміністрацією, і вона називає себе як агент. Це корупційна прослойка між особисто мною і державною кваліфікаційною комісією. Це людина, яка заносить кошти. Олександр Іщенко був одним із керівників інспекції з підготовки моряків до 2016-го. Розповідає, на той час корупція вимірювалася пляшкою віскі та блоком цигарок. За останні 3 роки ціна питання зросла до кількох тисяч доларів. З'явились посередники, які вирішували питання, як зробити моряка цікавим для цієї комісії. Знайшлися і контролери за посередниками. Почали взаємодіяти з цими правоохоронними органами. Вони стали кришувати цю діяльність. Було розпочато витіснення професійних кадрів із системи. Їх замінили люди-вихідці з контролюючих органів. Пізніше прийшли люди з досвідом роботи в правоохоронних органах. І так лишається і досі.
Через фактичну відсутність вітчизняного флоту близько 120 тисяч українських моряків працюють на суднах під іноземним прапором. За кількістю моряків на світовому флоті Україна – п'ята у світі. Щороку моряки отримують і пересилають родинам в Україну близько 2,5 мільярдів доларів, а це майже 2% ВВП. Вони користуються чималим попитом на міжнародному ринку праці. Ми бачимо по показникам попиту на українських моряків і офіцерів, і рядових, що нас запрошують, коли ще, може, вчора ми питали, а чи є місця вільні, то сьогодні маса запитів. Ми працюємо за кордоном, нам платять німці, греки, датчані, голландці зарплату. Україна практично відсторонилася від моряків. Флот продала, моряки самі себе знайшли роботу. У серпні 2019-го у Києві відбувся транспортний форум. Капітан далекого плавання Олег Григоров намагався звернути увагу на проблему корупції. Серед присутніх і тепер вже міністр інфраструктури Владислав Криклій. Моряка, по суті діла, приучили платити гроші, да, на екзамен, для того, щоб ми підтвердили його компетентність. Оцінка компетенції моряка производиться комісіями. Работу комиссии организует инспекция по дипломированию моряков. И вот чиновники этой инспекции говорят, вот этот должен сдать моряк, а этот должен не сдать. Основополагающий в этом случае, кто сдал, кто не сдал, будет размер денег, да, который он оплатил. То бишь тот, который заплатил, он должен обязательно сдать. Тот, который не заплатил, не сдаст. Вот таким вот принципом, таким простым подходом, да, они приучили моряка платить. Сергій Братчиков провів в морі 20 років свого життя. Розповідає, обов'язкових платних курсів підтвердження кваліфікації для постійно працюючих моряків в інших країнах немає. Ну чому в Європі от ці п'ятилітні обновлення документів, ти просто прийшов, подав заявку, тобі видали новий, все, і йди. Їх десь десяток, може навіть більше, це 12. Посвідчення, отака от послужна книжка моряка. Куда заносишь каждый рейс. А сертификаты вот. Веер такой. Вот. Масса из них, я бы сказал, ну просто не нужно. Проте у міністерстві обурення моряків не чують. За рік, що минув, ситуація лише погіршилася. Розміри хабарів зросли в рази. Нічого в лучшу сторону не змінилось за прошедший період. Остаток спеціалістів, який на той момент був, в системе дипломирования моряков удален, суммы поборов взяток увеличены, взятки с тренажерных центров тоже увеличены. Поборы и взятки перешли сейчас на цифровой уровень, и поэтому деньги изымаются с моряков, да, через электронных агентов. Обіцяні реформи не состоялись. Є інформація, що за організацією корупційної схеми можуть стояти співробітники Служби безпеки України. Вони настраювали цю систему. Там була фамілія, у мене є підтверджуючий документ, Дениса Матковського. Він одно время був советником міністра інфраструктури Амеляна. І от коли він попав туди, він почав розставляти по системі дипломування моряків, бывших таможенників, налоговиков, ветеринаров, колхозников, кого угодно, только не моряков. Зі слів представників морської спільноти, корупційні зв'язки ведуть до профільного відомства. Ми направили до Мінінфраструктури відповідний запит, але відповіді на момент виходу сюжету в ефір не отримали. Намагалися зв'язатися телефоном. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Тим часом десятки тисяч українських моряків залишаються без роботи. Про це зазначають і в профільній асоціації, яка опікується працевлаштуванням моряків. Готують моряків морські вищі навчальні заклади, які підпорядковані Міністерству освіти. Працевлаштовують моряків крюїнгові так звані компанії, але система дипломування моряків, тобто видачі їм робочих дипломів, регулюється Міністерством інфраструктури України. Основні проблеми зараз в загальному процесі підготовки і дипломування моряків якраз існують у тій ланці, про яку я згадав в кінці, це Міністерство інфраструктури. Вже інші держави звертаються за допомогою до громадських організацій. От на морську палату, ми недовго существуємо, якісь там 3 роки, обратились
дипломатические представители разных стран для того, чтобы как-то помочь увеличению количества украинских моряков на рынке. Потому что там с филиппинцами проблемы с коронавирусом. В частности, выходили генеральные консульства Турции, Греции, где наши моряки работают, и представители Украины в АМО по просьбе немецкой стороны увеличить поставку украинских офицеров на рынок. Германия готова их принимать. Через корупційні схеми десятки тисяч моряків змушені платити хабарі за можливість працевлаштування. Обсяг поборів можна оцінити у 20-25 мільйонів доларів на рік. Через затримки з виїздом на роботу втрати держбюджету цього року можна оцінити не менш ніж у 5 мільярдів гривень. Нагадаю, що у програми «Шустрова Лайф» працює активна сторінка у мережі Facebook. Її адресу ви бачите на своїх екранах. Пишіть і повідомляйте про злочини, які потребують розслідування наших журналістів. Спільними зусиллями подолаємо несправедливість.